Відшукати міни і подолати перешкоди під гуркіт вибухів. І все це посеред ночі. Чого навчилися на військових кафедрах, показали студенти полтавських вишів. Теорію засвоювали в аудиторіях, а от відпрацьовували в польових умовах. Чи впоралися із завданням, бачила Ірина Соляник. На військово-патріотичному вишколі «Захисник України» студенти відпрацьовували кілька напрямів підготовки. Індивідуальна підготовка стрілка, тактика, вогнева підготовка, військово-тактична гра «Лазертаг», тактична медицина з елементами подолання перешкод та під час посиленого тиску психологічне навантаження. Стріляли 120 учасників вишколу з пістолетів та гвинтівки. Тактику відпрацьовували під час нічного рейду. Перешкоди долали під імітовані звуки вибухів та пострілів. Студенти вчилися самі мінувати територію і знаходити вибухові снаряди противника. За безпекою учасників стежили інструктори. Вони допомагали, підказували і оцінювали виконання завдань. Сама робота не важко, але цікаво. Ми обладнали такі легенькі етапи ігорської підготовки для майбутніх офіцерів. Допризовна молодь показувала, як уміє працювати в команді. Демонстрували студенти і особисту фізичну підготовку та вправність. Перевтома відчувається дуже сильно. Це справді дуже важко, але варто спробувати. Найскладніше, напевно, ці мотузки, то що вона перша. Щоб загартувати молодь, то більше фізично, зараз якась фізична готовка, вона на задній план пішла. Кожен громадянин України мужського роду, чоловічого повинен, я так думаю, виповнити свій довг перед родиною, неважно, там 9 місяців, 6, рік, 2-3. Також студенти військових кафедр взяли участь у конкурсі «Строю та пісні». Нагадаємо, військово-патріотичний вишкіл «Захисник України» відбувся на Полтавщині удруге. Ірина Соляник, Лілія Сологуб, Олексій Гнипа. Новини на Першому.